Далі до справ військових. Петро Недзельський з нами на зв'язку. Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі. Я вітаю вас. Щойно ми піднімали цікаву тему, яка стосувалася виселення московських попів з Києво-Печерської лаври. Я звернуся до глядачів. Якщо у вас є думки з цього приводу, давайте поділимося ними в нашому Ютубі. Поруч із трансляцією є чат. Заходьте туди, висловлюйте свою позицію. Як вважаєте, чи вийдуть завтра московські попи із лаври, чи все ж таки очікувати там певних провокацій, невдоволень, мітингів і так далі. Пишіть нам про це, будемо все це обговорювати. Питання це було не до вас, пане Петре. З вами будемо говорити про справи військові і позитивні справи. В Мінобороні офіційно підтвердили прибуття челенджерів 2 в Україну. Є фото, все це ми бачили і від учора про це знаємо. Що ви скажете з цього приводу і як ця історія може вплинути на події на фронті? Що можуть, як нашим військовим можуть підсобити, власне, британські танки? О, це дуже широка тема, і це дуже прекрасно, що нарешті челленджери прийшли. Це один із кращих танків у світі, і він дуже суттєво може поліпшити ситуацію на фронті. Розумієте, ми до сих пір, українці, от я понад рік воював, ви розумієте, я вам хочу сказати, ми воювали до сих пір не числом, а умінням. Угу. Розумієте, по певним напрямкам росіян було в 20, а то й 40 разів більше, ніж нашого українського війська. І тому перемагати ми їх могли тільки військовим умінням, військовими навичками, командирським талантом і зброєю, яка була кращою, ніж та застаріла, яка сьогодні є у росіян. Ще з часів Совєтського Союзу усі вони навіть танки почали витягувати Т-55, Т-62, оці застарілі, яким уже там під 70 років. Їм, бо ми знищили більше 3,5 тисяч танків. Розумієте, весь світ дивується, наскільки українці вміють добре воювати. І пригадайте, як попервах всі багато політиків, і, на жаль, і французькі, і німецькі, казали, що Київ паде через 2-3 дні. Було, а от вже більше року ми даємо відсіч, ми довели всьому світу, що ми спроможні зупинити російську навалу. От, і світ нам став допомагати. На жаль, трохи запізно. Зверніть увагу, ще в 94-му році, 5 грудня, Україна відмовилась від ядерної зброї. І нашими гарантами безпеки виступила Велика Британія, Сполучені Штати і Росія. І от один із наших гарантів на нас напав – це Росія. А Великобританія і Сполучені Штати мали би нас захищати. Ви розумієте? І от, на жаль, вони дуже довго зволікали. Ми опинилися один на один проти такого ворога, який більш чисельний, більш озброєний, ну, в 10 разів більше танків. І перемогти цю навалу можна тільки якістю озброєння. І нарешті, от наші союзники стратегічні, вони мали це зробити значно раніше по Будапештському меморандуму. Але слава Богу, що почали робити, розумієте, і от поставляють ці танки. Вони, а як ви вважаєте, Російській Федерації є що ним протиставити британським танкам станом на зараз? Як? Чи вважаєте ви, що російський, не так, чи що може Російська Федерація протиставити ось цим британським танкам? Да нічого не може. Ви розумієте, от я вам, істина пізнається у порівнянні. Подібна ситуація колись мала за часи арабсько-ізраїльського конфлікту. У них там була така дуже цікава ситуація, коли два танка, правда не челленджери, а абрамси, американські абрамси, вони так приблизно однакові за якістю з челленджерами. Так от, два абрамса знищили декілька сот совєтських танків, які стояли на озброєнні у Єгипта. Ось вам результат, як якість перемагає кількість. От щось подібне може статися і у нас. Як тільки у нас появляться ці танки, ситуація на полі бою може докорінно змінитися. Наші українські військові
дуже талановиті. А англійці, американці, ну вся Європа дивується, наскільки наші українські хлопці, наскільки наші офіцери дуже швидко вчаться. От їхні експерти, вони просто здивовані, що навіть їхні англійські, американські хлопці, ну військові, з більшим часом витрачають, щоб освоїти ці танки. А наші хлопці, коли маючи і навіть проблеми, ну, з мовою, треба ж мову трішки вивчити, ви розумієте? І тим не менше, наші українські хлопці завзяті настільки, що дуже швидко осваюють. Так. І англійські офіцери дуже позитивно кажуть, що українські солдати – це дуже хороші солдати, а офіцери – тим більше. Я спілкуюся із льотчиками, вони говорять про те, що які теж спілкуються з іноземними колегами, і вони говорять про те, що наших українських льотчиків, власне, ставлять в приклад і хочуть від них навчитися, дізнатися, як ми що робимо, як ми що збиваємо, як літаємо. Тобто це теж такий показник. Ми ж козацького роду. Так. І нам нема переводу. Що ви скажете з приводу подій на фронті безпосередньо? Ми бачимо, що Бахмут, Авдіївка зараз такі ключові міста, які обирає для себе російська армія. І аналітики говорять про те, що це для них найближчими тижнями може стати перспективою номер один. Ну, Бахмут і так є цією перспективою зараз для них. Як ви оцінюєте ось саме цей напрямок, схід нашої держави? З цього приводу вже генерал Сирський давав, ну, багато інтерв'ю, і мені важко тут що додати, ви розумієте. Там йдуть тяжкі бої, от, і, ну, є перспектива. Росіяни дуже бояться оцього нашого контрнаступу. І не просто бояться, бо всі експерти і політики, і державні діячі кажуть, що у випадку успіху українських збройних сил при контрнаступі для Росії це може стати не просто, ну, розгромом, що вони покинуть нашу територію, нашої України, але і внутрі політичні події в Росії будуть теж мати свої жахливі наслідки. І не всі експерти впевнені, що Путін навіть доживе до кінця, ну, свого строку, скажімо так, що для нього, для його життя це не закінчиться тим, що його, ну, вже внутрі, там у них свої йдуть і тертя, і Путін може просто покинути цю посаду і не зовсім живим, м'яко кажучи, ви розумієте? Тобто, бої йдуть затяжні, дуже важкі, але є перспектива, наші війська набирають досвіду і готуються, я глибоко переконаний, до контрнаступу. Розумієте, коли він буде, як він буде, в яких напрямках, ну це державні таємниці, це наші військові керівники можуть краще сказати, хоча вони цього і не будуть робити, ви розумієте? Але те, що для контрнаступу складаються всі такі, ну, передумови, факт є незаперечним. От. І коли він станеться, це може дуже суттєво вплинути на результати війни, і не тільки війни, а й взагалі геополітичному плані і до ситуації в самій Росії. До цього той самий Сирський, от ви згадали щойно про нього, він говорить про те, що росіяни зараз кинули свої найкращі підрозділи, зокрема на Бахмут. Тобто, ну, ми розуміємо, що вони так просто не здадуться. Контрнаступ контрнаступом, але для них, власне, це важлива ціль така. Безумовно, для них це важлива ціль. А які зараз, до речі, у Російської Федерації от найкращі підрозділи? Для керівництва. Розумієте, яке розуміє чудово. У випадку поразки їм всім там прийде от буквально ледь не фізичний кінець. І ось ці бездарні генерали російські, дуркуваті, які переконували Путіна, та ми там Київ візьмемо за 2-3 дні. Пам'ятаєте, як вони казали на перших парах? Уже більше року вже і Росія терпить поразку, і весь світ зрозумів, що українці спроможні дати. І для військово-політичного керівництва це буде крахом. Розумієте, це може мати дуже такий це, пам'ятаєте, як Другу світову війну була Сталінградська битва. До кінця війни ще були роки. Але вже весь світ зрозумів, що Германія потерпіла поразку, розумієте, і далі уже розвиток подій пішов такий, що просто вів, ну, банально до кінця Германії, до її капітуляції. От щось подібне, Бахмут, це є Сталінградська битва для Росії, в якій вона потерпить поразку і припинить своє існування як імперська агресивна держава, яка загрожує не тільки нам, українцям, але й всьому світу.
Ну, давайте не забувати, що Авдіївка – це теж таке міцне і потужне місто, тому що, ну, принаймні, воно веде бойові дії з 2014 року, і теж на це треба зважати. В Ютубі глядачі питають у вас, як ви вважаєте, чи отримаємо ми цього року Абрамси? Це до питання леопардів, очевидно. Чи отримаємо ми цього року Абрамси? Як ви вважаєте? Ну, ви знаєте, я рік воював, але я вже в відставці, ви розумієте, це таке конкретно про дати казати, це міг би вам сказати і Сирський, і ну, хтось із представників Міністерства оборони чи Генштабу, це така конкретна дата, чи отримаємо, ми мали би, я хочу, щоб українці знали, ми мали би їх уже давно мати. З першого дня, тому що згідно Будапештського меморандуму, гарантами нашої безпеки виступають Сполучені Штати і Велика Британія. Так, вони наші стратегічні партнери. Але я скажу свою особисту точку зору, як полковника, як розвідника, як фахівця дипломатичної консульської служби, що Америка і Сполучені Штати і Велика Британія не зовсім коректно поступають з нами. А м'яко кажучи, той факт, що вони не відразу включилися в ці події і не стали нас захищати, ви розумієте, вони порушують Будапештський меморандум. Там чітко прописано, що вони є гарантом нашої безпеки. І оці абрамси, оці леопарди, вони вже давно мали, оці челленджери, вони пане вже Петре, давно ну давайте, мали от вже тут. Як є, так? Так. Не так, будемо вони зараз накликати там злі сили для того, щоб зменшились ці поставки, тому давайте вже просто дякувати нашим партнерам за те, що є, але так, те, що ми просили раніше, ну, тут я з вами згодна і погоджуюся. І, можливо, якби вони були раніше, якби то вони було б раніше, зрозумієте, було б менше жертв, ну, і було б точно наслідки не такі. Давайте будемо відверто казати цю гірку правду. Угу. Хай вона і неприємна для союзників, але це є факт. Так. Давайте ще проговоримо з вами тему, яку з минулого тижня обговорюють у соцмережах і в засобах масової інформації. Це ядерні погрози, власне, Кремля. Як ви вважаєте, світ зараз серйозно їх сприймає? Це перше питання. І друге, навіщо вони Путіну зараз, от саме в цей момент? Для мене ця тема просто дуже болюча, тому що ще в 94-му році, ну, коли підписався Будапештський меморандум, мені, полковнику головного управління розвідки, судилося балотуватися в Верховну Раду, і я написав статтю, чи будуть пити шампанське в Ленглі, це штаб-квартира ЦРУ. Розумієте? От. І я доводив, що ядерне роззброєння України – це є колосальний успіх американської, ну, англійської і совєтської розвідок. Розумієте? Ми мали 176 ракет. Ми мали третій потенціал в світі. І якби ми з цих 176 ракет зберегли б хоча б одну з ядерним боєголовками, цієї війни не було б. Не було б цих десятків тисяч загиблих, цих мільйонів переселенців, втрачених територій і мільярдів збитків нашому, ну, народному господарству. Ви розумієте? От що таке ядерна зброя – це найкращий гарант безпеки. А ми тоді відмовились. І ви знаєте, ще в 94-му році на колегії Міністерства оборони було піднято питання про моє, полковника Нізельського, звільнення з лав Збройних сил, бо моя точка зору, бачите, я кандидата в депутати, суперечила точки зору президента Кравчука. Ви розумієте, який казав, та на нас тиск. Ох, як ви глибоко, пане Петре, копнули. Глибоко, глибоко. Так, да, глибоко толкнув. Ви розумієте, але ця трагедія тягнеться вже багато років. І от ми відмовилися від ядерної зброї. І зараз нам Росія погрожує ядерною зброєю. Знаєш, за що боролися, на те і напоролися. Ви розумієте? Ну, чи буде Путін застосовувати ядерну зброю тактичну? Чим вона відрізняється від стратегічної? Цей, знаєте, оцей кордон дуже розмитий. Тільки по наслідкам, по об'єму тої вибухівки ядерної, яка закладена туди в ядерну боєголовку, і наслідки вражаючого фактору. Розумієте, Путін погрожував, хотів застосувати тактичну зброю, але отримав попередження і від західних наших партнерів, і от нещодавно від китайського керівника, той теж його Сі попередив Путіна, що Китай проти того,
щоб застосовувалась ядерна зброя. Це дуже позитивний для нас момент, який знімає оцю небезпеку. Але, ви знаєте, я дуже побоююсь, що пан Путін, він неадекватна людина. Він як ото Гітлер. В нього параноїальна шизофренія, там аж гай гуде. І вже психіатри світу йому вже давно поставили діагноз. Ви розумієте, це серйозні речі. В світі багато, от навіть міністр оборони Австрії Фасилян, він свого часу сказав, що 90% в світі збройних конфліктів відбувалося абсолютно не по об'єктивним причинам, а по суб'єктивному фактору. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, я казав, філософи казали, будь у Клеопатри коротший ніс, світ був би іним. Був би у Путіна трохи більше мізків і здоровіша психіка, цієї війни не було. Тобто ми втикаємося не в об'єктивні процеси. Їх немає в принципі, щоб сьогодні росіяни вбивали нас. Вони живуть погано. А ми втикаємося в суб'єктивний фактор, в пана Путіна, задрипаного підполковника КГБ, який оце хворіє імперськими амбіціями, розумієте, і от учудиво таку от біду вселенського масштабу. Почули вас. Дякую вам за вашу аналітику, так, з такими зворотами. Петро Недзельський був з нами на зв'язку, військовий експерт і полковник запасу Збройних сил України.